У жовтні місяці горів кінотеатр «Жовтень». До речі, найстаріший у Києві. Повідомлення про навмисний підпал з'явилися майже одразу. Згодом цю версію стали вважати пріоритетною у міліції. Принаймні, кримінальне провадження там відкрили саме за такою статтею. Кияни на події відреагували оперативно. Одним лише обуренням не обмежилися і призначили дату пікетування мерії. Вимагатимуть відновити і захистити «Жовтень». Вот там, где сейчас обломки, вот это как раз были наши места, где мы сидели на фильме. А фаер кинули, он упал прямо за нами в 14 ряд. Ну, вот опять же, где вы видите, где обломки все находятся. Вот, вот это то, с чего все началось. Ці кадри Євген зняв у перші хвилини пожежі. Вогонь спалахнув прямо під час сеансу на задніх рядах. Понад півсотні людей змушені були терміново полишити приміщення. Ми сиділи в 13-му ряду. Где-то через минут 15-20 кто-то, неизвестный, это не парень, девушка, из нижних рядов поджег фаер и кинул нам, ну, в нас на задние ряды. Ну, вот он упал за мной, начало гореть кресло, от него дым пошел. Люди стали массово бегом все выходить. К сожалению, запасные выходы были закрыты, выйти сюда нельзя было. Рятувальники таку інформацію спростовують. Кажуть, люди були евакуйовані вчасно і під час пожежі ані персонал, ані глядачі не постраждали. Запасні виходи в кінотеатрах, в закладах масового перебування людей не мають запорів по техніці безпеці. Тобто їх не можна відкрити іззовні, але знутрі вони безперешкодно відчиняються. От таким чином. Реагуванням пожежних керівництво кінотеатру незадоволене. Рятувальники, мовляв, і їхали повільно, і працювали надто довго – аж 12 годин. Надзвичайники ж наполягають, що прибули оперативно – менш ніж за 10 хвилин. Утім, впоратися із вогнем було дійсно непросто. Відтак, чимала площа кінотеатру вигоріла вщент. Постраждало і саме приміщення, і обладнання. А дах, щоб загасити полум'я, рятувальникам довелось розбирати. Гасіння пожежні було ускладнене, тому що кінотеатр – це 1931 року забудови з наметовим дахом, дерев'яні конструкції. І рятувальники, і працівники кінотеатру, і місцеві мешканці переконані – був навмисний підпал, бо надто швидко розповсюдилося полум'я. Більш того, за приміщення «Жовтня» вже не перший рік точиться боротьба. Ну, це поджог, звісно. Може бути, забрати кінотеатр? Потому что удачное место, большая площадь, кинотеатр социальный, кинотеатр работает, ну, работал, скажем так, уже для таких, для малообеспеченных слоев населения. Версия підпалу поки головна і для правоохоронців. Порушено зразу ж було кримінальне провадження за статтею 194, частина 2 – це пошкодження майна шляхом підпалу. В даному разі проводяться слідчо-оперативні заходи. Взяли справу під контроль і у мерії. Віталій Кличко пообіцяв, що «Жовтень» бізнесменам не віддадуть. Кінотеатр залишиться у комунальній власності і найближчим часом його повністю відремонтують. Суму збитків чиновники вже підрахували – 7 мільйонів гривень. У нас було прийнято рішення, це рішення буде винесено на сесію, наступну сесію Київради, передача трудовому колективу кінотеатру власності. Він повинен залишитись у власності міста. Щоб обіцянки влади так і не залишилися обіцянками, активісти та пересічні мешканці Подолу вже завтра збираються на пікет під КМДА. Завтра ж обіцяють озвучити і остаточну версію щодо причин пожежі. Одною з версій підпалу кінотеатру може бути гомофобія. Про це сьогодні заявили представники української гей-спільноти. Люди називають інцидент терористичним актом, який спрямований на їхнє залякування. Чи бояться секс-меншини, дізнавалися наші журналісти. Представники секс-меншин вважають підпал кінотеатру «Жовтень» терористичним актом. Про це заявив лідер української гей-спільноти. Для цього треба просто прочитати статтю 258 Уголовного кодексу України, де сказано, що осуществлення поджога, которая приводит к нарушению общественного порядка или запугиванию населения, трактується як теракт. Вот і все.
Підпал, ймовірно, організували радикали і спрямований він проти сексуальних меншин, кажуть їхні представники. Адже вчора у рамках фестивалю «Молодість» у кінотеатрі показували специфічні фільми про життя, проблеми і дискримінацію геїв, лесбійок і трансгендерів. Тактика поджогів, вбрасування димових шашок і так далі, воно стало вже традиційним для гомофобов в їх боротьбі з всяческими проявленнями гомосексуальності або гомосексуальної субкультури. Святослав Шеремет каже, таким чином представників гей-спільноти намагаються залякати. Цей випадок не перший і не останній. Історія з поджогами, ведь це не новость. 5 років назад, після того, як відбувалася дискусія о гомосексуальності, совершенно нейтральна, в одній із арт-галерей Києва на наступну ніч вона була сожжена. Путем поджога. Представники секс-меншин нарікають, злочини проти них зазвичай розслідуються дуже мляво, тому є велика вірогідність, що паліїв так ніколи і не знайдуть.